Один. О! Чуєте, хлопці, як вам дівчата кажуть? Молодці! На солярі гітарі врубасали, на контрабасі басусі врубасали. Так, шановні друзі, ви пам'ятаєте, що в нас є наші побратими, отам Білорусь з вами написано. Час від часу наші білоруські колеги приходять. І ми їх з радістю тут зустрічаємо, оскільки це тут та у нас країна, жіночка якась телефонувала, яка запитала, як потрібно зареєструватися. Знає, для того, щоб зареєструватися, просто потрібно ввести свій логін та пароль. Що таке все. Не свобода слова, і тому, звичайно, нам треба підтримувати натискаєте наших побратимів. Він вас запросить логін та пароль. Ведіть, які зростають нове покоління. І я думаю, що вони також довго терпіти не будуть. Принаймні, дивлячись на цих людей, яких ми зараз побачимо, це однозначно так. Отже, давайте привітаємо представників громадянська компанія «Ауропейська Білорусь» Таміла Гончарову та Максим Вінярський. Вечір добре! Слава Україні! Видите, сегодня тут, зараз, на протягу уже двух тыдней, на Ватболе, вы смагаетесь за властную свободу. Это не просто. Але значно больше кошт вы заплатите, коли сгубите момент, сгубите шанец. Диктатура николи не отнимет единство народа. Диктатура боится громады, боится, коли мы все разом, коли мы здольны заступиться один за одного. И они нам кажут, сядите у власти в куточку там нете, не мешайте керовать вашей краиной, там, великим дядям с мигалкой на голове. Не перешкаджайте. Потримайте там стабильно низкий уровень заробку, стабильно мизерные такие пенсии, потримайте там стабильного президента, вот 20-30. Але ж вы добро ведаете, и это важно, что борьба с диктатурой не нигде там. И она начинается с каждого из вас. Тут, зараз, вы это добро ведаете. Про то, что вы это добро ведаете, ведая уже весь свет. Слава Украине! Але памятайте, с диктатурой нельзя домовиться. В Беларуси был час. Были оппозиционные политики, так, такое было. Иронии не разумеете. Был такой час. И вот видные политики, частки этих политиков, пробовала найти с Лукашенко компромисс. Чем это скончилось? Те оппозиционные политики, которые стояли мужно с народом, тримались. Где они зараз? И они зараз на могилках, яны зникли без следу, никто их не ведает. А что вот те аматоры компромиссов, где они зараз? Яны зараз вот просто подмурок диктатуры, яны и частка режиму. Это тяжко. Уявите себе, в нашей краине нема ни водного на этот момент депутата, обранного народом. Нема ни водного телеканалу, вольного от идеологичной хусни. Вовле, коли слухать наше телебачення, тут нікого нема, ви все розійшлися 30 листопада. По домах все, нікого нема. У нас в країні диктатура домоглася свого. Ви добре на власні. Хочу вам повідомити про те, що нас ретранслюють досить багато ресурсів. Ось, якщо ви хочете, але ми постійно коментуємо. Якщо ви не розумієте, що ми коментуємо, то ми коментуємо саме social stream, тобто чат. Ось, якщо ви хочете стати дописувачем в чаті, заходьте, будь ласка, на наш сайт спільно.tv. Там є і картинка, і чат. Дякую за увагу. Повторюю ще раз, якщо ви дивитесь нас на будь-якому іншому ресурсі, але хочете стати дописувачем в чаті, заходьте на сайт спільно.tv. Там є і відео, і чат. Політв'язнів, зниклих, тих, хто не дожив, на жаль, до можливої перемоги демократії. Ми вимушені згадувати їх і проявляти свою солідарність, щоб наступні
хто прийдуть за ними, бачили, що ми разом, що ми солідарні. Ми добре ведаємо, що таке диктатура. Диктатура більш за все боїться народної самоорганізації. Більш за все диктатура боїться солідарності, громадянської солідарності, солідарності кожного з нас. Диктатура марить про те, щоб ми стали статком баранів, нездольних боронити один одного. Диктатура марить про те, щоб ми мовчали, мовчали самі. Зараз у тюрмах Білорусі сидять 11 політичних зневолених. На жаль, їх нема серед нас тут. Бо вони б були, був би правоохоронець Олесь Білянський, був би опозиційний політик Миколай Статкевич, кандидат на президенти на минулих наших виборах, він досі в Польщі здесь в Черне. Був би активіст Василь Парфенков, який підтримував ваші події 2004 року особисто. Але їх нема. Зараз тут ми. І замест їх і від себе ми кажемо, не спиняйтеся, будьте солідарними. Коли сьогодні ви даруєте Януковичу захоп партійних офісів спецназом, розгон СМІ і все з 5 мирних демонстрантів, коли ви просто розійдетесь, гэта стане вашою повсякденністю. Гэта буде завтра і післязавтра. І нічого більше не буде. Тому, коли ласка, будьте солідарними, тримайтеся. Перемога залежить від вас, ніхто не вирішає її поза вами. Це ваше рішення, це ваша справа. І ніхто не має права на це спокушатися. Живе Білорусь! Слава Україні! Білорусь! Білорусь! Також повідомляю всім, хто хоче щось нам повідомити на наш мобільний телефон. Краще писати смс, тому що ми знаходимося на Майдані, тут досить голосно і розмовляти не дуже зручно. Дякую вам за розуміння. І каральних загонів. Правильно? Тут таке ще привітання, може, для Олі Вайцулової, яка працює на кухні тут вже кілька тижнів на Майдані. І просто всі захоплюються дніпропетровці цією підприємницею Олею Вайцуловою, яка тут працює, служить людям. Ну, вона сама з Мелітополя і каже всі, що її підтримують і дуже дякують. Але сьогодні там зараз різні перемоги. Білоруси молодці. Єдине, що сьогодні в нас формат нашого вечора такий, що ми час від часу просимо збиратися по 20, 50, сотню чоловік і вирушати до ЦВК. Оскільки там треба нагадати їм, що фальсифікаціям також не місце в Україні. Тому зараз дуже прошу, так як ми минулого разу півгодини назад, зараз ось там біля білого намету хтось перший піднімає руку, ми йому аплодуємо, за ним приєднуються ще гарні, свідомі чоловіки, жінки, немає значення, оскільки там мирне, спокійне пікетування, і вирушаємо, там треба, щоб обов'язково хтось був, хто знає, як краще спрямувати колону до ЦВК, і вирушайте, будь ласка, чи це метро і вихід на Печерський, чи це піша хода аж по бульвару Лесі Українки вверх туди до площі Лесі Українки, де знаходяться ЦВК. Будь ласка, ініціативна людина, яка вже знаходиться там і готова йти до ЦВК. Є? Будь ласка, підніміть руку, я бачу там хлопчик. Ось жінка, дякую, ідіть і до неї, за неї відразу приєднуйтесь і руки піднімайте. А ми аплодуємо всі, хто почули нас, хто йде до ЦВК. Будь ласка, ми це будемо сьогодні робити щопівгодини. Такий наш сьогоднішній план. Для всіх повідомляємо, що завтра в нас мобілізаційний вечір о 18-й годині велике зібрання, оскільки завтра важливий день. Зранку начебто має бути відкриття роботи Верховної Ради. Увечері ми будемо очікувати інформації про перебіг перемовин Віктора Федоровича з паном Путіним, ну і відповідно реагувати. Наразі
про деякі моменти, які відбуваються по підготовці завтра до Верховної Ради, знає пан Юрій Ганущак, і ми просимо його до слова. Пані та панове, ми вже тут виступали, було засідання робочої групи по вирішенню питань, як вийти з цієї кризи. Це Комітет Верховної Ради з питань місцевого самоврядування і державного управління, Давид Жванієв. Було купа експертів, були серйозні люди, і чітко було заявлено про те, що ця криза є результатом того, що влада узурпувалась і що вона не слухає народ, що способів почути народ парламентських немає. І тому народ вийшов відповідно до статті 5 Конституції, і оцей мільйон, який вийшов, фактично отой мільйон, який здійснює владу відповідно до Конституції. Які виходи з цього становища були запропоновані? До речі, і Новоосовська запропонувала найбільш широкий спектр, хоча і головатий виступав, я теж виступав, інші депутати, нинішні і колишні. Насамперед, це переглянути календарний план Верховної Ради і працювати, поки не будуть вирішені питання. Ніяких канікул, ніяких відпустів, ніяких, ну, яке гулянь. Держава в небезпеці, потрібно щось робити. Друге, це прийняти звернення до президента про неможливість оголошення надзвичайного стану.